Здравствуйте, с вами Ирина Ванская, в эфире «Единая страна». 8 мая Украина впервые вместе со всей Европой отметит День памяти и примирения, а 9 мая – традиционный День Победы. На территории Украины война продолжалась 1225 дней. Мобилизовано было более 9 миллионов человек. В результате Второй мировой войны Украина понесла самые значительные потери. Погибло 19% населения, то есть фактически каждый пятый житель. Из 8 миллионов погибших 5,5 гражданского населения. 1,5 миллиона вернулись с фронта инвалидами. Гости студии Анна Коваленко, сотник 39-й сотни Евромайдана и представитель общественной организации «Брат за брата» Владимир Буций. Здравствуйте. Доброго дня. Анна, по вашему мнению, 8 мая – это шаг к Европе или отчуждение от России? Я, пані Ірино, насправді думаю, що відчуження від Росії почалось, як з'явилися російські танки, російські солдати на території України. А з приводу, як це відбувалося, як проходили зміни, можу розказати на прикладі Міністерства оборони, тому що на початку ніхто не міг повірити, що дійсно таке трапиться і ми матимемо війну. І доводили про те, наскільки тісно співпрацюють оборонні структури України і Росії, що це просто неможливо, а сьогодні фактично всі точно знають, хто ворог, з ким іде війна. Ну, розкажіть нам. Це Росія. Щойно ми з вами, да, це вже визначили. Я поняла, спасибо. Владимир, по вашему мнению, все-таки это шаг к Европе или отчуждение от России? Добрий день ще раз. Я повністю згідний з Анією, тому що дійсно це, коли прийшла Росія на нашу територію України, почала воювати, це стало це якесь відчуження. Але якщо вернутися назад до історії, то звичайно, що акт про безумовну капітуляцію був підписаний взагалі-то 7 травня 45-го року. Після другої години ночі, хоча Сталін, ще раз продублювавши акт, підписав його 8-го, в 22:43, це за європейським часом, хоча в Москві на той час вже було 9 травня. Ну, я думаю, що якщо ми зараз звертаємось до того, що ми помінули пам'ять не перемогу над кимось, а пам'ять тих, які загинули під час Другої світової війни, я думаю, що це все-таки справедливо буде 8 числа відмічати пам'ять позагибших. Ну, я думаю, що не справа в датах. Тут можна жити і кожен день просто робити свої звичайні речі, знати історію, приймати, як було, і розуміти, для чого ти живеш. Ну, у нас проблема виникає в тому, що ми якраз історії не знаємо. Якщо б ми знали історію, то в нас би не виникали оці конфлікти, які зараз виникли в нас на території України. Да, тому знайомим дітям я кажу, щоб ходили в школу і вчили історію. Ну і не тільки дітям, але не і дорослим дітям. Теж. Дорослим теж. Ну хорошо, ну давайте почнемо з того, що на протяжении да, 22 лет, 23, да, вот, независимости України була дуже часто переписана історія. Да? Книжки міняються практично кожні 2 роки, і, відповідно, записи по історії там теж міняються. Може, ви нас посвятите в якісь конкретні дати, якісь конкретні цифри. Допустим, навіть якщо взяти Вторую мировую войну, сколько погибших было? Вот по моим данным статистики, да, около 5,5 миллиона мирного населения погибло, военных погибло около 3,5 миллиона. Ну, я думаю, що насправді зараз ви знаєте, що розсекречуються поступово архіви СБУ, і нещодавно була презентація стосовно Голодомору, книжок на звільнених територіях, як це відбувалося там. І книги, які приносять в бібліотеку, до них люди в черги записуються. Це означає, що люди хочуть знати свою історію, свою нову історію. Я думаю, що такі самі речі відбудуться, коли ми будемо знати, коли відкриються теж справжні якісь історичні факти тих подій, які відбувалися під час Другої світової війни. Спасибо. Чим буде відрізнятися празднування 9 мая в цьому році від минулих років? Не буде радянської символіки. Будуть ось такі маки прекрасні, як у вас. Не буде, певно, військової техніки під час параду. А так, ви знаєте, що запланований фестиваль військових оркестрів і взагалі дуже багато заходів і 8-го, і 9-го. Володимир.
ну, я менш обізнаний, напевно, скільки буде там парадів чи буде військових оркестрів. То, що не буде військової техніки, це можливо і добре, тому що ми відчули на собі війну, і зараз на кістках наших загибших товаришів, побратимів, братів, скажімо, батьків, щоб їздила військова техніка, ну, я вважаю, що це дійсно правильно зроблено. Ну, насправді, я не думаю, що тут якісь образливі нюанси. Минулого року була військова техніка і був військовий парад, і вся військова техніка потім поїхала на схід нашим батальйоном в підтримку. Це те, що відбувалося на Хрещатику. І, до речі, моя сотня тоді того року брала участь в церемонії покладання квітів в пам'яті загинувших на Майдані. Ну, поки деякі сотні брали участь в церемонії покладання квітів, то другі сотні і другі хлопці під Іловайськом клали свої голови. І та техніка, яка би була в допомогу їм там в Іловайську, вона їздила по Хрещатику. От, наприклад, для мене це відтоді ще залишилося не то, що загадкою, а це образою. Ну, рахуйте, як хочете. Техніка з Хрещатика поїхала на підмогу. А те, що у нас її постійно не вистачає і, можливо, неможливо, а точно не встигаємо ремонтувати, не встигаємо купувати і відправляти, це факт. Але повертаючись знову до сотень і до церемоніальної частини, то мої дівчата, це не означає, що ось квіточки поклали, а є, які служать в батальйонах і зараз, наприклад, які протягом року залишаються до передових, на передовій і тримають кордон. Ну, я не сказав, що вони не мають бути тут. Ні, ви сказали... Я сказав, що техніка, яка була тут, вона мала бути вже там. І наше керівництво тоді просто не мало, або не бачило, або не хотіло бачити. Вони хотіли зробити тут піар з технікою, а не допомогти дійсно людям, які боролися, які поклали там голови. І не одна сотня. Послухайте, я не виправдовую владу і не маю такої мети зараз. Просто є інформаційні речі, які так само є важливими. І наявність, і демонстрація часом є теж невід'ємною складовою всього процесу. Абсолютно не буду згідний. Вона потім поїхала туди, і це факт. Абсолютно не буду згідний. Ні одна техніка, ні одна демонстрація не варта жодного життя. А я не сказала, яке було загублене через те, що техніка знаходилась тут. Я перепрошую, але я вам не сказала, що це якимось чином з російською мовою все ізмірімо величини. Просто одне не виключає інше. Дякую. Ну, а на самом-то деле, как вы считаете, техника должна быть на параде или она все-таки должна быть в зоне АТО? Ну, зараз 100% в зоне АТО. Ви теж так думаєте? Ні слов? Тут слів в мене просто немає. Хорошо. Скажіть, якщо вспомнити, да, вот, Вторую мировую війну і вот ту ж саму статистику по погибшим, Україна із всіх стран понесла самые большие потери. А теперь на многих российских телеканалах и издательствах, на сайтах в том числе, неоднократно после того, как у нас было принято отмечать 8 мая, вплоть до того, что унизительное оскорбление, что у нас здесь будет гей-парад, и что Украина отмечать День Победы не будет. Как вы это можете прокомментировать? Пані Ірино, не дивіться російські канали, тому що, ну, насправді за рік інформаційної, такої відкритої інформаційної війни і за 20 років фактично теж російської пропаганди, то, ну, реагувати ще й на таке? Ну, щоб не пояснювати населенню нічого, населення просто повинно вийти по своєму ж бажанню вийти на вулицю і своїми очима побачити, виключивши зомбоящик, а побачити то, що робиться навколо них. Що робиться на вулицях, що робиться на площах. По великому, люди, які живуть в Києві, чи живуть в великих містах, чи навіть не в великих містах, вони можуть вийти і побачити своїми очима, що тут робиться. Не як, наскільки тут гей-паради, наскільки це буде все, я перепрошую, наскільки буде тут гарно чи погано зроблено під час святкувань.
Все-таки ми святкуємо, ми маємо відсвяткувати не перемогу. Ми маємо відзначити, ну, це не перемога, це скорбота. Тому що перемога це була тоді, коли б дійсно Україна після Другої світової війни стала вільною і незалежною. І люди би стали вільними. А ми лишилися далі під гнітом, правда, ну, з одного гніту ми прийшли на інший гніт. У нас лишилося Радянський Союз. Країна ж не лишилася, не була вільною. Вона була далі залежною від агресора. Правда, трошки іншу. Насправді, за рік ставлення людей українського населення до російських новин змінився кардинально, і тому що у когось вже відбулася четверта хвиля мобілізації, і в когось родичі пішли на війну, в когось сусіди. І повертаються, і розказують, і змінюється свідомість, змінюється сприйняття, і вже сліпо ніхто не вірить. Ну, якщо, в принципі, взяти наше з вами покоління, то наши прабабушки, там, прадедушки воевали, да, во Второй мировой войне, то сейчас это наши братья, сестры, родители. Как ни печально. Ну і ми з вами. А насправді у мене є подруга мого віку, в якої жива досі прабабуся, яка брала участь в Другій світовій війні. І вона каже, я б зараз теж взяла прошницю і пішла, але каже, ну, здоров'я не дозволяє. Скажите, сколько в вашей сотне вот, молодого населения, ну вот молодых девушек, у вас женская сотня, у которых воевали там прадеды, бабушки, дедушки? Жіноча сотня, але просто досить дивно стоїть питання з приводу молодих, тому що є хороший анекдот. Ви знаєте, що молода жінка, старушка померла. Тому у мене вік від 18 до 65, і ну, майже у всіх брали участь і або вже загинули, або там, або ще досі живі. Спогади у всіх досить жива тема така. Насколько я знаю, что в прошлом году вы даже делали акцию, снимали видео с сотниками Евромайдана, которые рассказывали о своих предках, которые тоже воевали. Так, ми знімали, і вони розказували про те, як воювали їх діди, і тоді ще це був якраз період анексії Криму, і ми не очікували, що буде ось така повномасштабна фактична війна на території, на східному кордоні. І говорили про те, що вони теж підуть захищати, і сьогодні серед тих, хто знімався в тому відео, вже немає в живих 17-го сотника, який загинув у складі батальйону «Київ-2» якраз за свою святу землю. Спасибо. Владимир, 8-9 мая, да, в Киеве будут введены усиленные меры безопасности. Какими они будут, вы, может, знаете, может, расскажете нам? Ну, це, в принципі, прерогатива силових структур. Стоит вообще ожидать структур? Какие-то теракты, провокации, ну, на территории Киева и не только? Ну, ми ж не представники спецслужб. Це спецслужби, силові структури мали би займатися тим, це їхня робота. Ну, я думаю, що ми, громадські організації, як минулого року, так і цього року, ми так же само, десь співпрацюючи з міліцією чи з СБУ, десь теж будемо частково допомагати, частково тільки допомагати, навіть просто для спостереження. Але надіюся, що пройде все мирно, тихо, хоча сподіватися на щось, але все одно застрахувати себе треба. Ну, якщо в минулий рік вспомнити, да, 2014, то, да, в принципі, ці події на Востокі, вони почались з 9-го приблизительно мая. Ні, вони почались раніше, але саме 9-го числа, то дійсно силові структури співпрацювали тоді з самообороною, і мої дівчата так само брали участь в патрулюванні. І скажу вам, що силових структур і міліції на вулицях тоді було більше, ніж людей, які прийшли подивитися на якісь святкування, там, на відзначення і так далі. У минулого року це було зв'язано після того, що Майдан тільки розійшовся, ну, можна сказати, розійшовся Майдан, і люди ж не знали, чого чекати, почалася війна. А от на сьогоднішній день, я думаю, що все-таки на вулиці міста, як Києва, так і інших великих міст, вийдуть багато цивільного населення, яке схоче все-таки відзначити, чи останній раз попрощатися з своїми земляками, знайомими, родичами, які, ймовірно, що і не доживуть вже до минулого року, до слідуючого року, не доживуть до того параду. Ну, побачимо, як відбудеться.
Будемо надіятися, що буде все добре. Ви дуже песимістично щойно висловились. Але в продовження просто хочу зазначити, що треба бути уважними. Якщо береш участь у масових заходах, то дивитися не тільки перед собою, але по сторонам і на тих, хто йде з тобою поруч. А ви взагалі ознакомлювалися з програмою на 9 мая? Да, святкова програма з 8 по 9. Там... Ви говорили, що буде воєнний оркестр ще. Да, буде парад військових оркестрів. І насправді і раніше в Україні відбувались паради цих військових оркестрів, але відбувались вони в Севастополі. І я була присутня. Це дуже цікаве і масштабне таке видовище з приємною військовою, цікавою військовою музикою. І я раджу відвідати. А ви в курсі, що будуть приходити? Ну, в загальних рисах виступ президента, відкриття свята, потім присяга Нацгвардії. Ну, десь в загальних рисах ми ознайомлені, як буде відбуватися вся процедура. В центрі Києва на Хрещатику будуть розміщені коробки, в які будуть волонтери збирати допомогу в зону АТО. Так. Не в курсі ви такої акції? Так ви вже щойно розказали про неї, пані Ірина. Ну, я думала, може, ви просто в курсі? Тому що этот, ну, вся это, країна это насправді вже цілий рік акцію робить. Це робить Міністерство оборони. Цілий рік вся країна фактично таку акцію робить кожен своїми силами. І дійсно волонтери на початку дуже фактично підмінили з собою роботу державних структур. Сьогодні вони співпрацюють з Міністерством оборони. Тому така акція цілком логічна. І я думаю, що несе так само і інформаційний характер. Люди хочуть долучитися і там показують свої, ну, просто свої я вже знаю, що ви працюєте, ну, якби, сотрудничаєте з Міністерством оборони. Тому я думала, що ви в курсі про ці акції, які вони проводять. Я в курсі. Ну, узнали об этом от мене. Ні. Нет? А вы знаете, какие акции проводят еще Министерство обороны? Ну, про акции Министерства обороны я не знаю, какие они проводят. Я чув про эти скриньки, які будуть в 9 числа на Хрещатику. Але, здається, правильно Аня виразилась, що волонтери підмінили своїми плечами, підмінили Міністерство оборони на якийсь період часу. А я думаю, що на якийсь період часу вони не зупинилися і далі підмінюють Міністерство оборони. Вони... Крім ядерної зброї, зброї летальної і практично, не знаю, дизельного палива, волонтери всім решта забезпечують армію до сьогоднішнього дня. Ну, насправді, що стосовно ядерної зброї, то є теж жарт, що у нас немає в Україні, тому що її ще волонтерам не замовили. Да, але сьогодні, і майже півроку вже як, волонтери зайшли в будівлю Міністерства оборони і співпрацюють на системному рівні. Тому що одна справа, коли ви берете маленький пакуночок із пункту А в пункт Б, а інша справа, коли ви намагаєтесь налагодити систему, щоб вона працювала самостійно. Тому що підміняти з собою, і це важко, насправді, дуже психологічно постійно працювати, бути волонтером, а хочеться, щоб система працювала, тому що ти платиш податки і хочеш мати за це результат. Аня, в нас на сьогоднішній день, от ми збиралися вчора виїжджати, так сталося, що запросили на ефір, у нас загружені зараз машини, ми сьогодні збираємось виїжджати на схід. І тобто ми не зупиняємось, ми як мінімум два рази в місяць, ну, саме менше це один раз в місяць, якщо ми не зможемо, не хватає нам сил. Ми виїжджаємо самі, їдемо, з нами їде 3-4 буси загружених і приїжджаємо в різні батальйони, в які не завжди Міністерство оборони може допомогти. Я назву зараз багато таких батальйонів, які на сьогоднішній день ходять в цивільній одежі, тому що вони не мають до сьогодні, вони призвані, але вони не мають форми. Я думаю, що ви можете, є волонтерська рада, і ви можете вирішити це питання там, зазначити, передати цю інформацію. Я впевнена, що Міністерство оборони відреагує. Ну, я хочу сподіватися на це. Відреагує, звігідний, відреагує своєю формою, яка на сьогоднішній день ведена в Україні, в якій хлопці через 3 тижні в польових умовах вже не мають чого одітися. Це правда. Заперечте це, що це неправда. Це правда. А чому я маю щось заперечувати? Ну, не знаю, ну ви ж виходить, що ви ж при Міністерстві оборони.
Ну, і волонтерській раді. Ну, насправді, 39-та сотня є і в Кривому Розі дівчата, у яких цілі цехи співпрацюють. І вони так само роблять те саме, що і ви, від їжі до одягу і маскувальних сіток. Але це не виключає системної роботи. Ну, це, ні, я ж не сказав, що це має виключати системну роботу. Це різні речі. Якщо ви бачите прогалини в системі, вони, наприклад, звертаються до мене, ми намагаємось вирішити це разом з Міністерством оборони. От таким чином сьогодні працюють механізми. Да, но сегодня мы собрали здесь, чтобы все-таки обговорить, да, 8 мая и 9 мая. Но, конечно, то, что у нас сейчас происходит, война в стране, это просто плачевно. И замечательно, что есть волонтеры, которые спасают ребят, помогают им. Хорошо, что есть и в Министерстве обороны люди, которые действительно работают, они просто просиживают там штаны. И, конечно, бы хотелось все-таки поговорить не только о героях, которые, да, защищали нас во времена Второй мировой войны, но и о теперешних героях, этих наших ребятах, которые сейчас на передовой. Вот вы сказали, Владимир, что вы едете сегодня или завтра на передовую. Ожидаются ли там наступления? К чему готовятся ребята вот в эти дні? Ну, це, напевно, важко зараз сказати. Кожен день він є напружений, і кожен день він міняється ситуація з кожним днем. Не завжди в кращу сторону. Щоб зараз не висловлюватися, буде наступ, не буде наступу. Ми до кінця не можемо цього сказати. Це напевно, що в голову збреде, чи Донецькій Народній Республіці, так звані, чи Луганській Народній Республіці, чи їхньому керівництву, чи їхньому протекторату з Кремля, ми не можемо знати. Просто саме печальне, то, що війна була, і вона зараз повторюється, і не важливо, хто наступав, хто нападав. Ціна війни – це людські життя. Да? Я чому почала ефір? С результатов гибели украинского населения. Ну, не только украинское население тогда погибло. Погибли и белорусы, погибли россияне, литовцы, поляки. Но самые колоссальные потери это были у украинского народа. И на данный момент очень печально, что каждый день, пока мы здесь с вами сидим, пока мы ходим по улице, работаем, спим, кушаем, эти ребята гибнут. В этом есть проблема. Ці хлопці захищають свою землю. Захищають. У нас є держава, у нас є батьківщина, і в неї є чітко виражені кордони. Наскільки зараз ці ребята захищені зі сторони государства? Ну, ви на мене дивитесь, як на державу. Ну. Не як на державу. Хорошо. Спасибо вам, що нас посетили. Анна, Владимир. Дякую. Дякую. Ціна війни – це колосальні потери. Потери человеческих жизней и поломанных судеб. Я всем желаю мирного неба над головой. С вами была Ирина Ванская. До новых встреч!